Вітаю! Це «5 хвилин про мистецтво» і розповідь про інсталяцію Саші Курмаза в експозиції виставки «Згадати той день, коли». У виставковому залі на підлозі яскраво-червоними демаркаційними лініями накреслено великий квадрат, що охоплює майже увесь простір залу. Пильний глядач має шанс обійти цю окреслену зону вздовж стіни та пройти далі за умови, якщо вчасно помітить її на підлозі. Але що ж трапиться, якщо увійти в цю зону? Завиють сирени? Вимкнеться світло? А може зреагують охоронці арт-центру і почнеться евакуація? Насправді не трапиться нічого гучного і карколомного. На перший погляд. Але ступивши всередину розмітки на підлозі та увійшовши до окресленої зони, глядач стає учасником інсталяції Саші Курмаза. Назву інсталяції автор відкрито визначає для глядача умови перебування у ній. Перебуваючи в межах виділеної зони, ви висловлюєте свій публічний протест проти наявного стану справ. Ця робота є реконструкцією акції 2012 року, яку Саша Курмаз створив у знак солідарності з політичними протестами у Росії, що сталося роком раніше. Однак художник не вказував конкретні причини і підстави протесту у назві своєї роботи ні тоді, ні сьогодні. А також не вкладає в уста мовчазних учасників які-небудь лозунги або маніфести. Саша Курмаз створив певні умови, за якими перебування глядача всередині художнього твору є проявом позиції. Хоча її суті і мети глядач може навіть не знати. Проте історія знає випадки, коли навіть мовчазний протест примножує громадянську активність. 2012 року у Москві інсталяція була у публічному просторі з текстом російською мовою. Відтак її першими глядачами були росіяни. І навіть за відсутності політичних тверджень чи лозунгів ця робота відразу отримала політичне забарвлення. Бо ж кожен, хто перетнув межу, автоматично займав антиурядову позицію щодо політики Російської Федерації. Згодом ця робота набула нового втілення вже в Україні, як дійсний протестний жест активістів щодо історичної споруди Подільського гостинного двору у Києві. Тоді, у 2012 році, міська влада виключила архітектурну пам'ятку із реєстру споруд під охороною держави з метою подальшої перебудови і приватизації. Активісти групи «Право на місто» окреслили споруду червоною демаркаційною лінією, аби заакцентувати на її невизначеному статусі та протиправних діях міської і державної влади щодо історичного спадку. Все ж, художні роботи мають здатність видозмінюватися у часі та історичному і соціальному контексті. А тому, окрім гострополітичного аспекту, сьогодні ця робота набуває і нових трактувань. Адже якщо ще зовсім недавно публічність та видимість були запорукою проактивності та впливу у соціумі, а досягали цього з допомогою соціальних мереж та інтернету, то сьогодні люди все частіше закривають свої акаунти у соціальних мережах, щоб повернутися до дійсного проживання певного досвіду. Адже віртуальна підміна реального життя може призводити до психологічної нестабільності, тривожності, фрустрації і, як наслідок, до нової хвилі політичного відвоювання людьми їх невідчужуваного права на приватність. Тільки цього разу вже від соціальних мереж та глобальної видимості. Отож, ступивши всередину окресленої червоної зони Саші Курмаза, глядачі навіть без слів, лозунгів чи плакатів долучаються до художньополітичного жесту проти наявного стану справ. І щодо чого вони протестують, кожен вирішує самостійно.